Перший дзвоник в пам'яті багатьох із нас і досі – щаслива та радісна подія. Це зустріч із однокласниками, спогади про літні канікули та нові знання. Тож гамірно та весело було цього ранку і у загальноосвітніх школах Димитрова. Вони відчинили свої двері не лише для місцевих учнів. Сьогодні в нашому місті за школьні парти сядять 4504 дитини. Із них 533 першокласника. Із общого числа учащихся 202 ребенка прибыли из зоны активных действий АТО. В связи с нестабильной политической ситуацией у нас очень многие девятиклассники, которые планировали поступать в техникумы и училища, остались в школах. Поэтому у нас за парты сядут 271 десятиклассник. Почти на целый класс больше, чем в прошлом году. Урочиста лінійка на честь Дня знань відбула сьогодні і у загальноосвітній школі номер 10. Серед учнів, батьків та вчителів – почесні гості, які щиро побажали всім дітлахам наснаги та успіхів у новому навчальному році. Звісно ж, обов'язковим атрибутом лінійки був перший дзвоник, який запросив дітлахів на уроки. Цього року у загальноосвітній школі номер 10 за парти сіли більше 700 учнів, серед яких 106 першачків. І вже традиційними стали подарунки найменшим учням від керівництва Димитрова. Отдел образования, городской голова, депутатский корпус поздравили наших первоклассников и каждому в классу вручили подарки. Это набор настольных игр, мячи, скакалки, то есть для подвижных детских игр. Звісно ж, найцікавіше у школі саме першокласникам. Чепурні хлопчики та дівчатка із завмиранням чекають першого уроку, коли перша вчителька розповість багато чого цікавого. Сьогодні ми прийшли на перший свій урок. Ми навчимося з вами любити нашу родину, в якій ми живемо. Ми навчимося бути добрими, воспитаними, дружними. І ви будете самі замечательні у нас діти. Учорашні малюки прийшли до школи із гарним настроєм. Дітлахи знають, тут їх навчатимуть розумного, доброго, вічного. Я тут вчуся 11 класів і буду дуже умним. Я в перший раз прийшла в школу, мені дуже подобається. Я буду вчитися, щоб бути образованою. Сьогодні я прийшов в школу з дуже веселим настроєнням. Хвилюючий цей день і для батьків, говорять, почуття, що наче самі вперше прийшли до школи. Чекаємо успіхів, хороших оцінок. Думаю, що буде добре вчитися, будемо допомагати, будемо якось стремитися до кращого. Сподіваємося, все вийде в школі, і учоба, і дружба дитяча. Дуже рада, що внучка пішла в перший клас, і щоб вчилась добре, щоб було мирне небо над головою. Найголовніше в цьому часі. А зважаючи на складну ситуацію, в Україні міська влада потурбувалася і про безпеку дітлахів під час навчання. Тому хвилюватися ані школярам, ані їх батькам не варто. Во-первых, мы очень честно сотрудничаем с органами милиции. Проведено инструктивно-методическое совещание с первыми руководителями. Усилен пропускной режим в школах. И мы надеемся на то, что в наших школах будет учиться безопасно. А ось через відсутність централізованого водопостачання у шкільних їдальнях Димитрова поки буде лише буфетне харчування.